он вам низкий спрозорок, бо низко родимый, где он робил за кроком крок, и у працы был счастливый. Шановные гости, рады витать вас на прозоровской земли. Проходьте, коли ласка. И в 1864 году история нашей вёски, да, две, а было навод и три культовые установы. Это костёл, это церква, а так само была синагога, потому что одна треть нашей вёски до войны, у 30-е годы, были евреи. И насельництво разом с насельництвом инших вёсок было расстреляно. Корані роду Войницького ведуть нас аж у палаці королеви Бони, де його пращур Ілля служив Пісарчуком. На блакитном небі сихотлівая зорка, а под зоркой білий лебедь. Гроші, взявши в банку кредит, я вернуся на родину. Под дудуті, под цимбали, туп не приспіває стерожитися люди, білорус гуляє. Не унімайся ж і скачи нам, поки сили хопіть. Мо почнуть і думки наші веселі скакати. Так писав Янко Купало в 1910 годі і написав великий артикул у нашій ніві про наступлення Ігната Сяленчуча. Тобто це чіконі, шановна Катрісі? Си, чіконі, символ ідоля фелічіта. Барсянка, а це гіліхрізуми, от це. Такого на керунку, там що наставниця, і там є королівка. Так, у нас не пізнашло. Навучимо, що ще завершимо. Вёски у нас у школе традиции. Да. Коли до нас приезжают гости, мы завсёды переводим их про цветы половичок. Коли вы будете про з'яву проходить, мы будем ждать вам пожидания. Треба гостям догодить і на лави всіх посадить. Коли ласка, гості, не садитесь, і вагон себе погодите. А ми будемо зараз поставати вас прозоровськими, прозоровськими.